Виждаю перебіг тоді на полі. Гра сподобалася глядачам, вболівальникам. Добра гра була. Сильніші в атаки, создали багато гольових моментів, але їх треба було реалізовувати. На жаль, в кінці віддали десь перевагу гостям, ну, отримали результат. Але, скажу, гра була дуже добра, а от результатом не задоволений. 1-1 – це не те, на що ми розраховували на сьогоднішню гру. Грали дві абсолютно равні команди. Я ж кажу, ми більш хотіли перемогти. Тому я кажу, немає претензій ні до кого футболістів. Були помилки, були і добрі, гарні моменти. Але це футбол. Будемо працювати далі. Сьогодні, от якщо по грі порівняти гру з Реал Фармою, сьогодні саме по грі з'явилися гравці там Шутов, Містян, якась сама гра краще стала. Ми ожидали повернення всіх футболістів. Це освічені футболісти, опитні, які будують рисунок гри нашої. Тому сравнювати ці гри з Одесою і сьогоднішньою – це небо і земля. Ще все-таки матч у 24-му, я хотіло там з суботою провести, як цей фактор якось на команду вже вплив, що глядачів було менше, ніж зазвичай. Підтримка і так була дуже гарна. Нас підтримували вболівальники, ультраси наші. Тому я їм вдячний, що таку четверг вони прийшли підтримати нас. Але то на команду це ніяк. Я не думаю, що сказалося. Четверг чи суботу грати, це не так. Це залежало від настрою. Я ж кажу, настрой був гарний, але може десь нам удача відвернулася, від нас удача. Вже як ми йому в рахунку, потім пропускаємо. Ну, я ж кажу, це футбол. Цього треба відноситися так спокійно. Як використати цей проміжок? Там більше тижня, 10 днів, скільки виходить до заключної гри з Інгульцем? А зараз на 2 дні команда буде відпочивати. Зберемося у неділю. Будемо вже по плану готуватися до останньої гри з Інгульцем. Дякую.